Ось ця гора поблизу села Лопушна вже кілька днів є місцем безперервних суперечок. Мешканці підозрюють, на пагорбі готують піщаний кар'єр. Три дні тому побачили екскаватори, три дні тому почалися роботи на схилі, вриватися, і відповідно в нас виникло якісь такі занепокоєння. Ми знайшли інформацію по реєстрації, вже зараз закритий ФОП в пана, а в минулому фактично основною в кведах діяльності було прописано там добування піску, щебню і тому подібне. Ще одна претензія – роботи почались на чужій землі і без дозволу знімати родючий шар ґрунту. На людських паях це раз, по-друге, зняття верхнього шару, вони не мають права цього робити. А для того, щоб проводити якісь роботи, вони повинні отримати дозвіл від сільської ради. Суходільської сільської ради. Дозволу нема зараз. Немає ніякого дозволу. Чоловік, що керує розкопкою, Іван Уніят. Він директор будівельної фірми на Волині і має у власності 4 гектари землі на пагорбі. Каже, хоче зробити тут виноградник. Я є власник земельної ділянки, яка в 2009 році надала мені адміністрація Перемишлянська, так я працював в обласній адміністрації. 2 гектари. Оце зараз, де виконується робота, так? Чітко тут. Ставимо бісідки, садимо виноград. Все. Крапка. Як доказ, чоловік показує акт права власності на ділянку, але видно, що екскаватори працюють поза її межами. Це підтверджує і геокадастрова мапа. Роботи ведуться ось тут, а чоловік володіє цією ділянкою. Ви нам дали оцей документ, ваша земельна ділянка, так? Так. І от ми дивимося на карті. Вона трохи не там розміщена, де зараз виконується земельні роботи. А тепер подивіться ту карту з полковником, який себе представляє міліції, начальника міліції, підроблену десь тут в сільській раді. Минулого року на ділянці Івана Уніята вже видобували пісок. Теж під приводом підготовки будівництва теплиць. Власник землі стверджує, що не знав про кар'єр на своїй землі. А після розголосу спробу розрити гору вдалося зупинити. Порушники, які займалися цим, повинні були згідно приписів усунути всю ту шкоду, яку вони тут зробили. Цього не було зроблено. Ті самі люди заїхали з іншого боку ділянки і почали робити знову земельні роботи. Попри все, підприємець має намір продовжити земельні роботи, а місцеві мешканці вимагатимуть влади перевірити, чи законна розкопка. Богдан Опока, Володимир Квітковський, «Західнет новини».